Ну, на цю тему щодо протидії розпропаганді поговоримо з Аліною Бондарчук, керівником департаменту збору та моніторингу інформації Центру протидії дезінформації РНБО України. Вітаємо вас. Вітаємо. Доброго вечора. Отже, ну, перше питання – пропаганда Російської Федерації. Актуальне питання, особливо під час широкомасштабного вторгнення. Останнім часом вже явно видно, що ворог дещо адаптувався до програшів на фронті. Зараз переключається, так мовити, на теми «Війна буде довготривалою». Ці меседжі ми повсякчас чуємо, і Захід втомився. В цьому контексті які фейки вже стали очевидними, як їм протистояти? На рахунок того, що Захід втомився і війна буде в нас довготривалою, я можу сказати, що однозначно ворог переключився з фейків про там умовні біолабораторії, про комарів бойових на чутливі теми українців. Що стосується чутливих тем, це відповідно війна. Все, що з нею пов'язано, це мобілізація, це те, що у нас ніби немає ким воювати, у нас немає чим воювати. Застаріле обладнання, застаріла техніка. Тобто все, що стосується того, щоб деморалізувати українців, налаштувати їх на панічні настрої і довести, в принципі, до України меседж, що досить воювати, досить протистояти, давайте сідати за стіл переговорів, але, будь ласка, на наших умовах. Про вас ми подумаємо, можливо, десь колись, але зараз все буде відбуватися на наших умовах. Якщо ми говоримо про те, що буде розвиватися на майбутнє і розвивається зараз і розвивається на майбутнє, то це лише фейки, які стосуються чутливих тем. Ми можемо зараз відслідкувати інформаційну кампанію щодо того, що у нас проходить дуже тяжко мобілізація. Росіяни стараються зірвати абсолютно усі можливості української влади сконтактувати з населенням, їм це відповідно на руку, і наша мобілізація їм, грубо кажучи, як кістка в горлі, тому що все, що стосується набору людей, все, що стосується спротиву, їм це не потрібно. Їм потрібно, щоб Україна ставала більш агресивною до своєї влади, щоб українці вірили у все, що закидає Росія. Якщо ми можемо згадати історію про мобілізацію, ось нещодавно ми розповідали, робили там цілу інфографіку щодо мобілізації жінок. Тобто до чого додумались росіяни? Вони замінили вислів «постановка на облік» з постановкою на «постановка на облік» мобілізацією. Тобто вони розповідали, що усіх жінок України чекає мобілізація, вони будуть забирати дітей. Потім вони розповідали, що вагітних мають забирати, мобілізувати. А чим вони це підкріпляли? Тим, що знайшли фото в мережі бронежилету для жінки, військовослужбовиці у положенні. І таким чином розповідали, що Україна збирається мобілізувати усіх вагітних жінок. З останнього, прям свіжого, це маніпуляція законопроектом, в якому вказано, що військовослужбовці, які вже досягли свого максимального віку, це 60 років, за власного бажання можуть продовжити службу в лавах ЗСУ і інших структурах військових. Таким чином росіяни спотворили інформацію і розповідали, що українці, українська влада нацистська збирається призивати і мобілізувати усіх пенсіонерів. Тому що чекати на майбутнє, це однозначно загострення теми щодо мобілізації, це однозначно, тому що їм цього не потрібно. І однозначно будуть розкачувати тему втоми від України, особливо на тлі того, що відбувається у наших країн-партнерів. Від деяких відбувалися вибори ось в цьому році, в когось в наступному році, і вони будуть, росіяни будуть розкачувати тему, що не потрібно допомагати Україні, що це там чорна діра з викачки ваших грошей і т.д.
Скажіть, ми сьогодні в нашому ефірі вже обговорювали тему того із омбудсменом, так, Дмитром Лубінцем. Ми говорили про те, що зараз на тимчасово окупованих територіях України намагаються вкласти в голови дітей, адже з ним ми тоді сфокусували увагу саме на дітях. Розкажіть, що пропагує зараз Росія на тимчасово окупованих територіях найбільше, от саме в цей період часу? Наразі вони ж нещодавно провели знов вибори, які ніхто нічим не підтвердив, не легалізував і не узаконив. І вони зараз на кожному кроці розповідають, що російська влада тут назавжди, України більше тут не буде, тому немає сенсу боротися, немає сенсу чинити якогось спротиву, підкорюйтесь владі, беріть російський паспорт, співпрацюйте з, грубо кажучи, колаборантами, які потім понесуть певні, будуть відшкодовувати свої вчинки. А як ми бачимо, наша Служба безпеки України працює досить добре і їм потім за це воздасться. Але якщо ми будемо говорити про конкретні якісь дії, які вчиняються на окупованих територіях, то дуже багато зараз спрямовано саме на дітей. Я погоджуся з омбудсменом нашим, дітям в школах буквально в прямому сенсі промивають мізки на рахунок того, що Україна – це вигадка, Україна – це країна-фейк, це просто придаток, якийсь апендицит до Росії. І, в принципі, дітям закладається така думка в голову, що України нібито ніколи не існувало, і вони народилися і жили свої перші роки в країні, якої взагалі на карті не існує. І це насправді досить складна тема і досить небезпечна тема, тому що діти виростають, діти ростуть в цьому інформаційному просторі, і потім дуже складно з ними працювати і розповідати їм правду, тому що діти виростають в такому токсичному середовищі, в якому, на жаль, немає альтернативної інформації, у них немає доступу до альтернативної інформації. Якщо людині 100 днів казати, наприклад, що її шкіра має червоний колір, то людина за 100 днів, певно, почне думати, так, що, можливо, в мене є той червоний відтінок шкіри, розумієте? І тому потрібно працювати в тому плані, щоб вже зараз думати про те, як ми будемо діяти, які ми дії будемо приймати з дітками з тимчасово окупованих територій. Це не стосується окупованих територій, це стосується і тих територій, які вже 9 років в окупації, на жаль. Насправді так воно і є, і, власне, цим меседжем, наративом навіть на тимчасово окупованих територіях, а особливо саме там варто і потрібно протидіяти. Ми би ще, знаєте, про що з вами поговорили, от, зокрема, російські пропагандисти, вони мають знаходитися під санкціями, і про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Україна закликала ЄС розпочати роботу над 12-тим пакетом санкцій проти Росії. За словами міністра, перше, що має бути в новому пакеті обмежень, це робота над протидією обходу санкцій та обмежень, які ще більше вплинуть на оборонну індустрію Російської Федерації. Є всі підстави серйозно подивитися на санкції проти ядерної індустрії Росії. Сьогодні також багато міністрів говорили про загрозу російської дезінформації. Вважаємо, що потрібно ввести санкції щодо російських пропагандистів. Готові до плідної конструктивної роботи з ЄС у цьому напрямі. Тож питання, що відбувається з російською пропагандою всередині країни терориста, чи змінюється так звані обличчя, чи для тамтешнього споживача Соловйова та Скабєєва на рівні скрепів? Скажу, що ситуація в Росії теж змінюється. Брехати постійно і підтримувати постійний ось цей такий градус накалу в Росії – це також якби не легка ситуація. І ми бачимо, що ця ситуація виходить з-під контролю. Чому? Тому що росіяни, як ми не хотіли би цього визнавати, але вони мають в Україні і родичів, і знайомих, і друзів.
вони заходять через VPN, через сервіси VPN, вони заходять в той ж самий Instagram, вони спілкуються з родичами через заборонені месенджери і соцмережі, і вони мають доступ до альтернативних джерел інформації. І як би не хотів цього Путін, але не вийде вже зробити таких рухів, як робив він, наприклад, в Грузії. Не вийде. Україна не здалася за 3 дні. Україна говорить правду. Наш президент їздить по всіх країнах-партнерах. Він щодня розповідає про ситуацію в Україні. І також працюють всі відповідні структури. Тому в Росії на даний момент складається ситуація падіння рейтингу як і самого Путіна, так і Шойгу Герасимова, так і основних пропагандистів, основних акторів пропаганди. Це Скабєєва, Соловйов, це Сіменьян, наша улюблена, яка сьогодні вже всім погрожувала знову ядерною дубіною. І яка стратегія Путіна щодо цього? Він обирає стратегію Йосифа Сталіна, який вибрав стратегію зробити вигляд, що він ні до чого. Всіх собак спускають на Шойгу, на Герасимова, вони погано керують СВО. Тобто закладається який наратив? СВО потрібна була, тому що якби Росія перша не напала, то напали б на Росію, це раз. Друге, Путін зробив все правильно, тому що він проявив жорсткий характер керівника, він захистив свою країну. Але Шойгу і Герасимов, так як вони військові низької проби, так кажуть, військової низької проби, вони не в змозі проконтролювати СВО, вони не в змозі надати якихось конкретних рухів даній кампанії, будемо називати це так. Через те їх зараз полощуть у всіх ЗМІ, їх нещівно критикує та ж сама Скабєєва і Соловйов. Соловйов там бідний розривається в тих студіях майже не щодня з критикою, як же ж так, чому ж ми досі не в Львові, наприклад, от він сьогодні, ми виставляли шматок з його ефіру вчорашнього, де він вже замахувався на Львів, наприклад. Тому ось така зараз у них історія. Все погане – це Шойгу Герасимов, команду ФАС дали ЗМІ, щоб вони їх полоскали в ефірі, а потім там ні до чого. Путін білий, Путін ні до чого, і Путін взагалі найкращий президент Росії. От ну, так. Ну, врешті будемо сподіватися, що навіть і пропаганда російська, вже на тлі тих повідомлень, які надходять із українського фронту в контексті поразок російської армії, вже не працюватиме, а ми, ну і, власне, і РНБУ, і Центр дезінформації так само докладатимуть до цього зусилля. Дякуємо вам, Аліна Бондарчук, керівник департаменту збору та моніторингу інформації Центру протидії дезінформації РНБУ України була з нами.